Зараз на кухні працює 20 волонтерів. За цей вечір вони планують наліпити понад 2000 вареників. Ми здушили капустку квашену, цибульку піджарили, бо в нас є теж люди, нам теж попривозили з села. О. І все потушили собі, зварили картоплю і все подобавляли, ще туди трошечки цього жиру, смальцю. Тобто так, як вдома, нічим не відрізняється абсолютно. І хлопці приходять, вони дуже дякують. Волонтер бункера С Анна Руда з 2014 року разом з іншими тернопільськими господинями готує вареники військовим на передову. Вона організовує ліплення вареників, запрошує волонтерів до спільної роботи. Збираються господині тричі на тиждень. Сьогодні ми зійшлися з 2-ї години. Дівчата наварили картоплі, начистили, наварили картоплі. І зараз почалося з 4-ї години почалося ліплення вареників. У нас є дівчата і хлопці різної категорії, починаючи від студентів, і пенсіонери, і середній вік. 4 роки на волонтерській кухні вареники ліпить Марія Залужець. Мама 70 років тому ліпила пироги і носила своїм братам до лісу. Три брати в неї загинуло за Україну. І ходила вона в ті Криївки. А ми тепер ліпимо і посилаємо тим хлопцям, хоч тим ми, старші такі жінки, поможемо. Найстаршій волонтерці Любомирі Ленек 77 років. Жінка каже, до бункеру С приходить щотижня. Вареники ліпить з дитинства. Бабусі допомагала, вдома ліпила і ліплю. Мої племінниці синок на війні, то навіть казав мамі Максимку, що каже, вареники нам привозять, дякую, дітки. За технічну справність кухонних приладів відповідає волонтер Руслан Комарчук. Він також варить і пакує вареники. Витягуємо вареники їх, розкидаємо їх по мисках. Заливаємо їх смальцем і вони стигнуть. Коли вже вареники устигли, заливаємо їх смальцем. Повністю, що вони пропиталися. Тоді їх закриваємо. Це відерко десь приблизно 200 штук влазить. Тоді перевертаємо їх. І вони так стоять, і вони застигають, і тоді ми їх відправляємо. Вареники, які зараз ліплять, волонтери планують відправити на схід у п'ятницю та в суботу, каже голова громадської організації «Бункер С» Андрій Крижановський. Завтра будемо відправляли поштою, післязавтра хлопці зі Львова будуть їхали бусом, ми передаємо на Львів, а зі Львова вже на передову доставлять бусами. Поштою дійде Маріупольський напрямок. А ті, що бусом будуть везли, це по позиціях, по блокпостах, там вже адресні посилки є і безпосередньо в руки віддадуть. Неділя-понеділок вже отримують вареники, будуть їли. Хлопці чекають на вареники, бо це є домашня, це є частинка дому. Волонтер Анна Руда розповідає, щотижня для виготовлення вареників потребують борошна, яєць, картоплі, сиру, квашеної капусти, сала, смальцю і пластикових відер, у які можна спакувати вареники. Наступну партію страви на передову планують відправити до Різдва 4 і 5 січня. Ірина Терлюк, Василь Панчук. Новини.